Так складається останнім часом, що Юлія Мендель так дуже порційно видає якусь інсайдерську інформацію. Нещодавно вона розповідала у соцмережах різним ютуб-каналам про те, що Єрмак, нібито найстрашніша людина України, пов'язаний із магією. Тепер вона ось розкриває такі певні свої інсайти стосовно президента Зеленського. На вашу думку, чому все ж таки Юлія Мендель час від часу з'являється у публічному просторі з такими цікавими дописами, розповідями? Чи це її бажання привернути увагу до себе, чи дійсно вона починає розкривати внутрішки Офісу президента? Знаєте, мені здається, тут щось особисте, бо так от бити системно за, ну скажімо так, деякі речі може тільки жінка, яку образила. Ніколи не ображайте жінок, бо вони завжди повернуться і зроблять вам в 10 разів боляче. Юлія Мендель зараз це доводить. Вона була членом команди, довіреною особою, і от сьогодні ми бачимо, як вона шельмує фактично своїх колишніх шефів. Чому? Тут краще запитати в неї. Чи є в мене підтвердження її інформації? Ну, я взагалі сміюся і на історію про магію, і на все інше. Але я хочу дещо звернути увагу, і на це треба всім нам звернути увагу. Я 100% не є прихильником Зеленського і моделі його керування країною. Але чи є у нас демократія? Є демократія. Більше того, так вона викривлена, так вона не ідеальна, але вона є. І якщо хтось хоче подивитися, як виглядає країна без демократії, це поряд. Білорусь, Росія, Північна Корея, Іран. Тому Україна така викривлена демократія. До речі, це дуже нагадує цю історію, яка є, наприклад, в Угорщині. Бо Угорщина – демократична країна, якою керують автократичний лідер, який атакує опозицію, контролює ЗМІ і має вплив на бізнес. Все як в Україні. Бачите? Тож, коли Зеленський глузує з Орбана, мені здається, він трохи глузує з себе. Самоіронія коміка нікуди не дівається. Але краще б він залишався президентом, ніж коміком, особливо в нашому випадку. Бо країні потрібні не коміки, країні потрібен керівник, який би міг вирішити внутрішні проблеми і стабілізувати фронт. Жартами у Зеленського краще. Тепер далі. Коли кажуть, що він головний бенефіціар, дивіться, ми знаємо точно. Є Міндіч з його історією на енергоатомі, і є там історії ще по оборонці. Ми знаємо, що є величезні розкрадання з бюджетів по дронах, снарядах, всьому іншому. Яйця по 17 гривень ніхто не забув. Всі люди, які мають до цього відношення, або люди, які, наприклад, працювали навколо Зеленського, це той самий Чернишов, його кум, або, наприклад, Шурма, один з 5-6 успішних менеджерів, вже отримали підозри в корупцію. Незабаром повинен отримати підозру в корупції і Єрмак. Але бачимо, що поки не отримує, мабуть, є якісь політичні домовленості між НАБУ і Офісом. Але в будь-якому випадку люди, які працювали з Зеленським і на Зеленського, отримали вже підозри в корупцію. Підозра – це ще не вирок. Але це як мінімум маркер того, що відбувається. І коли Зеленський каже, я нічого не знав, я взагалі навіть не здогадувався, ми зразу починаємо всі йому вірити. І мені це зразу нагадує, як я, коли приходив зі школи, і мої батьки знаходили погану оцінку в моєму щоденнику, а я казав, я не знаю, що поставили. Взагалі, я не знаю. Та звідки це? Це мені хтось поставив, я нічого не знаю. Ну, це настільки інфантильно і дитяче, я цього позбувся в дитинстві. А Зеленський не зміг. Йому всіх цих друзів, колег, бізнес-партнерів підкинули. Баканова йому підкинули, Міндіча йому підкинули, Шафіра йому підкинули, Шурму йому підкинули. Господи, що ж таке? Всіх підкинули. А як же так сталося? Тут треба, щоб він для себе обрав. Або він лошара, який привів цих людей і нічого не знав, або він член цього незаконного злочинного угруповання, організованого злочинного угруповання. Ну, я вважаю, що він, мабуть, сам повинен вирішити, хто він. Але те, що він, ну я впевнений, про все знав, так, це моє переконання. Доводити це повинні правоохоронні органи. І коли я запитував антикорупціонерів, а чому взагалі на плівках Міндіча таке відчуття, що повирізали згадування Зеленського, повирізали саме.
То мені сказали, дивись, там залишили один маркер, один про Зеленського, коли Рьошик несе 1,6 мільйона доларів до картини. Картина – це портрет – це Зеленський. Ну так, для розуміння. Вони на своєму там, на зросійщеному говорили. Так от, навіщо він туди носив 1,6 мільйона? Я не знаю, запитайте у Рьошика про це. А ще я вважаю, що антикорупційні органи, коли кажуть, що так, ми зараз нічого не можемо йому пред'явити, тому що він президент, в нього імунітет. Але коли він позбудеться цього імунітету, от тоді почекайте і все побачите. Гаразд, я готовий почекати. Але ще раз кажу, саме антикорупційні органи повинні займатися цими справами. І коли ми бачимо, що все оточення Зеленського, все без виключення, від нардепів, навіть Кісель, нардеп від «Слуги народу» Кісель, на якого переписали дім Зеленського, навіть він же отримав підозру в корупції, то знаєте, тут не короля грає світу. Тут король привів таку світу, яка не красти не може. Ми ж всі пам'ятаємо початок їх царювання, коли один з депутатів написав, тут денег столько, можна так прибарахлитися, що навіть внукам хватить. Якщо я не помиляюсь, саме такою мовою було написано. А інший народний депутат України від «Слуги народу», теж Юрченко, на записах НАБУ звучить так. Всі хочуть свій кусок пирога. І я теж хочу свій кусок пирога. Це головна мотивація. Вони прийшли грабувати, вони прийшли збагачуватись, а не рятувати країну, яка воювала до того вже 5 років. Вони прийшли за іншим, і ми бачимо, чим вони займаються. Так, дійсно, бачимо, як Україна стала так званим пирогом, який тепер роздирають на шматки фактично. Ну і стосовно оточення Зеленського, НАБУ та САП скерували до суду справу колишнього заступника керівника Офісу президента Андрія Смірнова. Ще один із 5-6 ефективних менеджерів. Як бачимо, всі ці менеджери пов'язані в корупції, в різних махінаціях і тому подібне. Як це може надалі вплинути на рейтинги Зеленського? Тому що останнім часом дуже часто ми чуємо про вибори, про те, що Зеленський має наміри все ж таки балотуватися, хоча усі ми пам'ятаємо, як ще в 19-му він казав, що йде на один термін, якщо не впорається, то піде сам з цієї посади. Розумові здібності Володимира Олександровича ніколи не були дуже високого рівня. Його IQ не надвисокий, але навіть йому вистачає розуміння, що з ним буде, якщо він втратить владу, а також що буде з його оточенням. Тому що порушення Конституції, корупційні справи, переслідування опозиції з використанням правоохоронців і спецслужб, фальсифікація карних справ проти детективів НАБУ, ігнорування підготовки війни до повномасштабного вторгнення, невиконання своїх посадових обов'язків. Те, наприклад, коли в разі можливої загрози президент повинен запроваджувати військовий стан. Він цього не зробив. Там багато чого є. І навіть якщо тільки 10% дійде до суду, це строк. Він це розуміє. Тому тут це нагадує, як в тому фільмі «Кавказька полоненка». Пам'ятаєте, коли або ми з нею під вінець, або до прокурора. До прокурора не треба, сам не хочу. Він тому і не хоче до прокурора. А з приводу його рейтингів, знаєте, у нас зараз вийшло нове соцопитування від Іпсосу, це відома французька міжнародна величезна компанія, яка є одним з лідерів у світі в питання маркетингових досліджень, політичних досліджень. І от вона провела соцопитування в Україні. Дуже цікаве соцопитування. І виходить, що надзвичайний та повноважний посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, і далі очолює рейтинг рівня довіри громадян серед публічних осіб з показником 63% йому довіряють, а не довіряють 22%. На другому місці Усік, боксер, йому довіряє 56%, не довіряє 22%, на третьому Буданов, йому довіряє 55%, не довіряє 23%, а на почесному 4-му місці, куди він звалився з 3-го місця, президент України Володимир Зеленський з рейтингом в 49% опитаних. Не довіряє йому вже 38%. Що знову збільшилась кількість тих, хто не довіряє. Це показує, до речі, реальні перспективи Зеленського і те, що коли ми кажемо, що він
кудись там крокує, поспішає, йде на вибори. Ну, йому би розібратися з цими питаннями, а потім поговоримо про все інше. Ми вже бачимо, як його корумповане оточення топить його рейтинг. І навіть будь-який популізм з боку Зеленського не рятує його від ситуації. Тому що я хочу сказати, давайте не оцінювати його бажання, а давайте оцінювати його можливості. А от з можливостями в нього не все добре, і ми всі це розуміємо. Зеленський дуже хоче залишитися при владі, але якщо вибори будуть чесними і не сфальсифікованими, перемогти, знаходячись на 4-му місці, навіть боксер Усік, який, ну скажімо так, і так в зашкварах, так замараний і все інше, але перемагає на рінгу, в нього довіра до нього більше, ніж до Зеленського. Це говорить про те, що президент воюючої країни зробив багато разом з його оточенням для того, щоб зневіра зросла. І двушечка на Москву доволі вагомо до цього приклалися. Стосовно виборів, нещодавно спікер парламенту Стефанчук анонсував, що вже невдовзі оприлюднять результати роботи над законопроєктом стосовно перших, як він каже, повоєнних виборів. Натомість деякі депутати, зокрема з опозиції, кажуть про те, що нібито таємно готується інша версія законопроєкту про вибори саме під час війни. Чи можуть нам все ж таки надати якогось кота в мішку по завершенні цієї роботи? Як це можуть опривселюднити на українське суспільство, якщо все ж таки мова піде про вибори під час війни? Тут я би радив всім українцям згадати класика української поезії Леся Піддерев'янського. Не вірте, сину, цьому спікеру! Конфету тут собі він вухо вструмить. Скажімо так, я трохи переначив все ж таки ефір, але ж класик був правий. Вони дійсно маніпулятори, аферисти, і тому довіри до них немає. Більше того, проєкт, про який ви кажете, був написаний давно вже. Його автором є Андрій Портнов, якого вбили в Іспанії, проросійський агент, людина, яка відкрито займалась переслідуванням людей з державницькими поглядами, майданівськими поглядами. Тому тут нічого дивного. Цей проєкт був виписаний. І, скоріш за все, до нього приклалися і автори з Росії. В мене нема цих доказів, але це припущення. Те, що автор Андрій Портнов, я це знаю точно. Більше того, я знаю, що Портнов був доволі довго консультантом Зеленського, писав багато законів для нього і був взагалі дуже довіреною людиною, якої Зеленський дуже довіряв. Це теж багато що говорить про Зеленського. Повертаючись до цієї історії, чи може бути цей проєкт внесений, вони готуються і вони дуже б хотіли провести дуже швидкі вибори під час війни за 45 днів. Ця інформація дійсно підтверджується. Те, що вони заявляють, так вони багато чого заявляють. Він же казав, на один строк йде, бачимо, що зараз. Він казав, що якщо хтось з його друзів буде замараний, то він... Ну, щоб вони не казали, вони брешуть. Правда заключається в тому, що вони будуть робити все можливе, щоб перемогти. І якщо для цього треба буде голяком станцювати гопака на Хрещатику, вони це зроблять. Ну, не дарма кажуть, що справа Портнова продовжує жити. До слова, нещодавно з'явилися новини про те, що нібито підозрюваного у його вбивстві затримали. На вашу думку, як надалі може розгортатися саме ця справа, це розслідування за кордоном? Німці затримали дійсно, провели обшуки, виявили, що це громадянин України, в нього є напарники, але в мене претензії до німецьких правоохоронців. Що вони роблять? У тої людини ще стільки роботи, а вони його вже затримали. Ну, жарти жартома, це чорний гумор, але чесний гумор. По відношенню з тих людей, які планував зробити списки представників Майдану, представників проукраїнськи настроєних політиків, для того, щоб передати їх росіянам, якщо б вони окупували Україну. Це багато про що говорить. І, до речі, ще раз нагадую, близька до Зеленського людини. Тому, як буде відбуватися процес, подивимось, але ще раз кажу, людина, яка є громадянином України, не завжди є на боці України. Бо, наприклад,
багато сепарів залишилось з українськими документами, і є багато зрадників. Не знаю, не маю взагалі нічого, не знаю, звідки ця людина, хто вона. Буду уважно слідкувати. Єдине, що ще раз кажу, не треба робити нікого куміра, не треба нікого зразу відбілювати або, наприклад, звинувачувати. Чекаємо результатів слідства. Дійсно, будемо спостерігати за тим, як надалі розвиватиметься ця справа. Ну і до слова, стосовно виборів, кажуть, що нібито під час президентських виборів хочуть українцям просунути і так званий референдум стосовно цієї нібито мирної угоди, чи то угоди про якусь капітуляцію України. Як ви ставитесь до таких ініціатив нашої влади? Чи дійсно відповідальність за певний договорняк можуть перекласти на народ України? Ви зробили невелику, але лінгвістичну помилку. Не під час виборів будуть протягувати референдум, а якраз будуть протягувати вибори під цей референдум. Бо референдум повинен бути запорукою того, що Зеленський збереже обличчя під те, що він вже пообіцяв. Це по-перше. Але я от говорив з офісами декілька разів вже, я їм пояснював, є там в мене декілька людей, які є моїми злими язиками з Офісу президента. Їх вже шукають стільки років, знайти не можуть. І от я їм говорив і пояснював, ви відверто дебіли, ви не оцінюєте весь рівень ненависті до росіян, українців. І більше того, а коли українці проголосують проти виведення з Донбасу, що ви будете робити? І от плану Б в них немає. Це дуже смішна ситуація. Вони навіть не уявляють, що таке може бути. Бо в їх голові, що українці погодяться на будь-які умови. До речі, це ж принцип, яка різниця? Вона нікуди не ділася. Цей принцип, ця різниця з їх голови не зникла. Вона залишається там. Так, вони багато хто надягнув вишиванки, вони почали говорити українською мовою, і вони розповідають, які вони патріотичні, і одночасно шлють душечку на Москву. Тому тут треба розуміти, що Зеленський дійсно дуже хоче це протягнути. Я навіть уявляю, як це буде. Він вийде на публіку і скаже: шановна громада, з великою огидою я вимушений виконати ваше рішення. Я не хотів це. Більше того, я особисто голосував проти. Але воля народу, воля Бога. Це Vox Populus. Я вимушений погодитися, хоч і з великою огидою. І виконую ваше рішення. Саме тому вони не знають, що робити, якщо народ проголосує проти. Бо в них є своє бажання, яке вони хочуть зараз вбити в голову людей і завдяки цьому перекласти відповідальність на них. Хоча хочу нагадати, будь-які рішення з питання економічних чи територіальних питань заборонено проводити референдуми. А питання вільної економічної зони підпадають під таку історію. Ну і ще один момент. А якщо, наприклад, не буде 50% на цих виборах на референдумі, що вони будуть робити? Закон чітко говорить про 50%. Тому ні. Я вважаю, що це найдурніша ідея, яка народилася в голові шоуменів. Вибори в дії. Ця ідея лишається в Офісі президента, чи все ж таки будуть вигадувати щось інше? Тому що багато експертів говорять про те, що саме вибори в дії – це нібито єдиний квиток Зеленського переобратися. Дарую вам інсайт з Європи. Пам'ятаєте дуже різкий виступ Зеленського в Давосі? Це реакція на не лише щоб сподобатися Трампу, це ще й реакція на остаточну відмову Європи визнати будь-які електронні вибори. Навіть французи сказали, що останнє, що вони коли-небудь визнають в Україні, це будуть електронні вибори. Це Макрон, який вважається друзякою Зеленському, а по факту просто терпить його. Так от, сьогодні ми спостерігаємо цікаву історію. Спочатку в Брюсселі переважна більшість європейців відмовились визнавати, потім Трамп в Вашингтоні сказав Зеленському, що Вова, це ок, але ніяких електронних виборів. Тоді Дональд Фредович, мені дуже потрібно. Це добре, але це нам не потрібно, і ми не визнаємо це. Тому будь-які електронні вибори не будуть визнані європейцями. Саме тому на останніх засіданнях групи, які виписують всі ці нові закони по виборах, взагалі припинили слуги підіймати питання електронних виборів. Не просто припинили, а навіть припинили намагатися просунути їх. Питання електронних виборів в Україні на сьогодні знято.
Це сталося завдяки консолідованій позиції наших європейських партнерів і американських друзів. І це я можу сказати як людина, яка спілкувалася із тими, і з іншими, які мені сказали, гарантували, що ніхто не буде визнавати в Україні ці вибори. Якраз реакція на це рішення і відсутність будь-яких ініціатив на групах по пророботці законопроєктів по виборах. Ну і стосовно корупції, у продовження нашої одвічної теми в нашій державі на корупцію під час будівництва укриттів для літаків правоохоронці викрили командувача логістики повітряних сил ЗСУ і очільника управління Служби безпеки у Житомирській області. Як загалом на всі ці корупційні скандали реагують наші партнери? Адже ми розуміємо, що вони безпосередньо надають нам і кошти на багато різних проєктів, зокрема, що стосується оборони сфери. Ну і чому, головне питання, чому всі ці корупціонери у вищих ешелонах нашої влади не отримують статтю 111 «Державна зрада»? 111 стаття – це підлеглість СБУ, а їх беруть за корупційні дії. До речі, останні події, коли взяли очільника Житомирського СБУ і очільника логістики повітряних сил, їх взяли СБУ. Це якраз дуже цікаво, яка їм буде надана стаття. Тому що тут якраз вони можуть 111 впаяти по повній. Але давайте по черзі. Зеленський на днях в одному інтерв'ю заявив, що питання корупції перебільшено. Не все так погано у нас з корупцією, у нас так не все погано. У нього може непогано, навіть у його друзів все дуже добре. Наприклад, Зеленський в інтерв'ю німецькому мовнику навіть запевнив, що влада не блокує ніякі корупційні розслідування. І взагалі, пам'ятаєте, він закликав: не називайте моїми довіреними особами колишніх міністрів, бізнес-партнерів, проти яких порушено справи. А можна називати його довіреними особами тих, проти яких ще не порушили. Наприклад, проти Єрмака ще немає підозри в корупції, то це можна говорити чи не можна? Чи як тільки він отримає підозру, він більше не довірена особа, він більше не друзяка, він більше не бізнес-партнер. І навіть хтось там вже каже, що і телефони президент їх в чорний список заносить, і більше не спілкується. От віримо, всі як один. До речі, за словами Зеленського, коли у правоохоронних чи антикорупційних органів є якісь запитання проти його колишніх міністрів чи бізнес-партнерів, то вони повинні порушити і порушують справи і роблять свою роботу. Це виглядало настільки смішно, особливо ці слова. І ніхто їм нічого не блокує, і навпаки, їм допомагають. Я зразу пригадав, як допомагали їм 22 липня минулого року, коли намагалися позбути НАБУ і САП незалежності. А потім як потужно допомагали, коли сфабрикували справи проти детектива НАБУ Гусарова і Магомед Расулова. І потім посадили їх навмисно в найгірші камери, навмисно. І попри все зараз сказати, що нічого ніхто не заважає і навпаки допомагає. Знаєте, тут треба, як в тому анекдоті, або труселя надягнути, або хрестик зняти. Бо як то виглядає, дуже пришелепкувато. Те, що президент каже, знаєте, політично доцільно, так він може завтра сказати, що політично доцільно визнати, що земля пласка. І що з того? Є така єврейська приказка. Борода не робить з козла рабина. Так і слова, які каже президент, не є правдою. На превеликий жаль. Ще цікаво почути вашу думку стосовно нещодавнього інтерв'ю Валерія Залужного для видання Associated Press. Там він розповів цікаві речі про те, як наша влада на чолі з президентом Зеленським нібито зірвали контрнаступ у 23-му році, коли не було виділено достатньо ресурсів для його реалізації. І також згадував і про обшуки СБУ, які відбулися дуже різко і несподівано. Чому зараз заговорив екс-головком Збройних сил України? Власне, деякі експерти пов'язують ось ці його інсайти, розкриття таких історій із нібито все ж таки бажанням вступати у велику політичну гру. Як ви вважаєте? А давайте по черзі.
Давайте будемо більш обережними з визначенням. Це не було інтерв'ю. Associated Press звернулась до Залужного по коментар з двох питань. В них з'явилася ухвала суду. Мені, до речі, дуже цікаво, звідки в них ухвала суду. Хто ж такий добре їм надав? Але ухвала суду в них з'явилася про те, щоб обшукати одне з приміщень, в якому знаходився командний пункт Залужного. Чи знали СБУ, що там? Знало. Чи робило це навмисно? Звісно, зрозуміло. Команда була, там окрема історія. Вони звернулися по коментар, журналісти американські. Залужний це підтвердив. Це правда. І це просто викликало вибух. Але почекайте. 2 роки тому в моєму ефірі генерал-майор Сергій Кривонос розповів першу цю історію. Більше того, в подробицях, а потім це підтвердили і інші учасники цих подій. То чому ж така реакція з боку влади? Не знаю. Це не новина, це не фейк. Просто ще раз підтвердив Залужний. І тут з'ясовується, що коли Залужний щось говорить, то для влади це як срібло для вампирів. Ну що ж, мабуть, вони так реагують на правду або на слова екс-Головкова. Далі, питання про те, що Залужний сказав, що Зеленський втрутився в план операції, і це призвело до фактично провалу операції контрнаступу на Запоріжжя. Ну це ж теж правда. В минулому році, влітку, не пам'ятаю місяць, а влітку New York Times провело не просто реконструкцію, а опитало більше 300 високопосадовців, офіцерів НАТО, Європи, України про те, чому так сталося. І отримали підтвердження. До речі, Associated Press теж написала, що те, що сказав Залужний, підтвердили офіцери НАТО. Це говорить, що це правда, що коли був сформований план, який напрацював Залужний разом з представниками НАТО, це був спільний план, в нього трутився Зеленський і просто переписав його по себе. Людина без досвіду, без знань, без розуміння, без фахової освіти. Ну, яка в нього підготовка? На каналі 1+1 у Коломойського чи в клубі веселих і кмітливих в Москві у Маслякова? І він почав переписувати те, що зробили натівці із Залужний. Ну, про що ми говоримо? Але він вирішив пополам все поділити. Половина йде до Сирського на Бахмут, а це ж не тільки люди, це ще й гармати, снаряди. Тоді пам'ятаєте, який був снарядний голод? Неймовірний. Це ще РСЗВ, це все. Це ще й машини розмінування. Він просто поділив. І коли це все одно, що вийти проти того ж самого, не знаю, Майка Тайсона на бой, але битися тільки одною рукою, а друга буде прив'язана за спиною. Ну, які шанси? Значно менше. І тут навіть набагато менше. Але ж коли Залужний почав вимагати, що це не можна робити, той сказав, я Верховний Головнокомандуючий, мені відніше, роби. Згідно статуту було це виконано. Але це ж знову правда. І це підтверджують всі інші, що Зеленський втрутився і досяг такого негативного результату. То в мене запитання, чому така реакція? Дивна реакція. Більше того, ще раз, це коментарі, це не інтерв'ю. А потім вийшла стаття в Guardian, де дуже комплементарно оцінили знову журналісти, оцінили дії Залужного і військових напередодні вторгнення і розкритикували, назвавши катастрофічними дії Зеленського на початку повномасштабного вторгнення, написавши про те, що саме його бездіяльність і небажання запровадити військовий стан та провести евакуацію коштували українцям життя і того, що багато хто з них залишився на окупованій території. А ще те, що Україна втратила ці території, хоч і тимчасово, але втратила. І саме це дратує, тому що дратує Зеленського. Бо він не любить, коли йому вказують на його помилки. Він любить тільки, коли по шорстці його гладять. І все. Ну і останнє, коли Залужний вийшов в Чатом-хаусі і виступив там, ну тоді мені відомо просто, це від декількох джерел, що це наше керівництво розірвало просто на ганчірки. Просто розірвало їх. Тому що, ну як так? По-перше, він прийшов, по-друге, там аншлаг був, величезна кількість політиків і журналістів. Не треба масовку було наганяти, як на Мюнхенській конференції.
І таке відбулося. Звісно, що це роздратувало Офіс президента, і вони бісяться і сьогодні. А чому біситися? Може, не треба було просто присилати туди СБУ на командний центр, де знаходилися ще й представники НАТО в той момент, і британські офіцери. Може, треба було не втручуватись в операцію на Запоріжжі, був геть інший результат. Тому тут варто на себе їм подивитися. Бо коли вони претензії всім навколо розкидають і не бачать, що проблема в них, то ситуація не виправиться. До речі, це ще про один момент. Нам всі партнери кажуть, займіться стабілізацією фронту. А Зеленський каже, дайте нам гарантії. Та будуть гарантії, не будуть гарантії, байдуже. Нам фронт треба стабілізувати, щоб росіяни припинили захоплювати нашу територію. Для цього треба займатися своїми питаннями. Підготовкою пілотів в величезній кількості, забезпечення їх в величезній кількості, мобілізацію, мотивацію, питаннями СЗЧ, питаннями корупції в оточенні Зеленського. Але він не хоче цим займатися. Він хоче царювати. Ну і щоб чергова двушечка на Москву йшла у його друзів. Тоді його все задовільняє. От в цьому і проблема. Тому статті, які виходять про Залужного, дуже дратують Зеленського. І знаєте, я вважаю, найпроблемніше для нього було, це коли у німців, от якщо я не помиляюся, на днях вийшла стаття, яка називалася «Людина, яку Зеленський повинен боятися». Там йшла про те, що Залужний настільки популярна людина, що виграє вибори у Зеленського, і це, звісно, Зеленського просто розірвало. Тим більше, що це було авторитетне німецьке політичне видання, і зразу після нього вийшли ще й, як те, що ми говорили, рейтинги Іпсоса, де Зеленський вже на 4-му місці. Ну, тому і біситься. Так треба було просто не заважати військовим, заважати своїм друзям красти. Треба було опікуватися інтересами України і не робити порожні обіцянки про 3000 ракет до кінця року. Тоді би не було 4-те місце, а було б перше. Але коли ти брешеш зранку до ночі, коли ти маніпулюєш, коли ти толерантно ставишся до своїх друзів-корупціонерів, не треба дивуватися 4-му місці. Хоча треба, бо дивно, що ще на 4-му, а не на 5-му, 6-му чи 7-му. Але незабаром і це буде. Сподіваємося, будемо слідкувати за рейтингами. Тим часом до слова про території, обіцянки та так звані перемовини. Зеленський заявив, що Україна готова розглянути варіант замороження війни, однак без односторонніх поступок війська з Донбасу просто так виводити не будуть. І тут цікаво, а якщо не просто так? Це вже план перемоги, який раніше анонсував Зеленський, чи що це? Дивіться, він може зараз заявляти все, що завгодно. Найкраще сказав Кір Стармер, Путін не зацікавлений в припиненні війни, і його можна зупинити тільки на полі бою. Все, на цьому треба закінчувати. Хоче заморозити конфлікт, хай стабілізує фронт. Стабілізований фронт, коли росіяни не рухаються, але втрачають свої війська, примусить Путіна говорити про реальні речі на перемовинах. І скоріше там будемо домовлятися про те, що стоїмо, як стоїмо. Але поки фронт рухається, ні про які перемовини не може бути і мови. Знаєте, багато хто в Україні дивився фільм «Гра престолів». Пам'ятаєте? Це по книжці Мартіна. Дуже цікава екранізація, хоча книжка мені подобається значно більше. Я чекаю останню книжку для того, щоб дочитати і дізнатися, як же закінчиться історія згідно Мартіну, його логіці розповіді. Але там був цікавий момент, коли Ланністери сидять в оточеному місці, і Старки їх оточили, і Ланністери кажуть, що треба, один з Ланністерів, треба вийти і з ним домовлятися. І один з старших Ланністерів, батько, каже, про що ти будеш домовлятися, коли ти в оточенні, ми фактично програємо, і у нас слабка позиція. Так само і у нас. Не треба домовлятися при слабкій позиції. Це капітуляція. Треба змінювати правила війни і правила гри. Треба стабілізувати фронт. Ми не можемо стабілізувати фронт, кидаючи просто людей на ту ж кількість, що кидають росіяни. Ні, ми повинні стабілізувати завдяки використанням дронів.
Нам потрібна неймовірна кількість дронів. Не на словах, не в обіцянках Зеленського, а на справі. І нам потрібні пілоти, їх треба готувати, бо у нас їх не вистачає. Сьогодні дефіцит пілотів йде вже навіть не на сотні, і не на сотні, і не на тисячі, а на десятки тисяч. Нам не вистачає десятки тисяч пілотів. 15-20 тисяч пілотів могли би виправити ситуацію на полі бою кардинально. Це, до речі, ще пропонував Залужний в 23-му році. Саме тоді він почав створювати сили безпілотних систем. Це для тих, хто не знає. Але в будь-якому випадку треба казати про те, що стабілізація фронту – це запорука, справді заморозки. І не кінця війни, а кінця активної фази війни, яку росіяни будуть чекати моменту, щоб поновити і знищити остаточно Україну. Тому припинення вогню, далі справді вибори, зміна влади, і до влади повинні прийти ті, хто гарантують, що зможуть не допустити поновлення активних військових дій і створять такий захист країни, який зможе гарантувати не напад Росії на нас. Ну, те, що не зміг зробити Зеленський. І не зможе.